Ця будівля у Німеччині функціонує завдяки енергії морських водоростей. У скляній ємності, наповненій зеленою рідиною, ми бачимо бульбашки газу, що підіймаються на поверхню. Безкінечне булькання викликане присутністю біореактора, інтегрованого у фасад, який забезпечує теплом 15 квартир, розташованих у будівлі. Його мотор – мікроводорості. Принцип функціонування – фотосинтез. Dentro de los 31 edificios que constituyen el distrito de Torrelago, actualmente se han Тепло виробляється тут, на цьому фасаді, біореактором, а тоді перекидається на централь. Завдяки системі теплообігу воно використовується для підігріву води. Han mejorado. En este sentido, hemos medido, se ha observado una reducción de la demanda energética en torno al Лаура мешкає в цьому будинку. Балкон її квартири нагадує акваріум з водоростями. Слід зазначити, що це пасивний будинок, тобто конструкція, яка гарантує внутрішній комфорт без системи центрального опалення. Все це дозволяє економити енергію. Щоб підготуватися до зими, протягом літа частина тепла утримується під землею. Tenemos un sistema de producción de calor mixto. Це справжній прорив у майбутнє. Це відповідь на запитання, яке стоїть перед нами ось вже 30 років. Realizaremos en el futuro con gas natural. El sistema está en backup para cuando no podamos dar esos Автори проекту передбачають також використання мертвих водоростей. Зокрема, мають намір виготовляти з них харчову добавку, багату на мінерали.